Телеканал «Віка» здобув чергову перемогу. Перше місце в конкурсі телесюжетів на тему «Квест-марафон» серед журналістів регіональних ЗМІ. Нагадаю, більше місяця тому в Черкасах компанія «Київстар» проводила квест під назвою «Секретні матеріали». В ньому взяли участь три регіональні телеканали «Віка», «Рось» та «П'ятий канал». В ігровій формі журналісти ознайомилися з продуктами та послугами мобільного оператора, а потім висвітлили захід в телевізійному ефірі. Голосування за кращий сюжет відбулося в три тури. Матеріали оцінювали працівники телеканалів, керівний склад і спеціалісти департаменту корпоративних зв'язків «Київстару». Після підбиття підсумків перемога дісталася телеканалу «Віка». Переможця нагородили сучасним нетбуком. Весь проект був такий от інноваційний, і хотілося б подякувати «Віка» за те, що так цікаво, так змогли передати власне ту атмосферу командну, яка панувала в той час на майданчику. Тому я думаю, що висловлю не лише своє враження після перегляду сюжету, а й враження тих моїх колег, які ділилися зі мною. Думаю, і в тому числі солідарними виступлять і глядачі, які бачили ці сюжети і можуть переглянути на сайті телеканалу «Віка», що це справді сюжети, які передають той дух, який панував в той день.